У Запоріжжі відбувся останній етап битви університетів. Цього разу студенти визначали кращого у конкурсі короткометражних фільмів. Учасник змагань, студент Запорізької політехніки Михайло Малюков, розповідає, під час створення фільму виступав одразу у кількох ролях – режисера, сценариста, актора та монтажера. Тему обрали екстравагантну – про біоробота, його життя та кохання. Хлопець каже, до конкурсу готувались більше 2 місяців. Сейчас уже мы в таком веке, когда моральный вопрос встает, может ли робот любить? И я с уверенностью хочу сказать, что да, если появится у нас искусственный интеллект, а может он уже существует, я уверен в том, что у роботов есть чувства, и они могут любить. Если бы не моя замечательная команда из актеров, операторов, гримеров, визажистов, естественно, у меня бы самому ничего не получилось. Да, я руковожу этим маленьким кружком, но без людей, естественно, я бы ничего не получилось. Всього на конкурс представили 4 фільми – від класичного приватного університету, медичного університету, Запорізької політехніки та інженерного інституту ЗНО. Тематику не обмежували, аби студенти могли дати волю фантазії та розкрити свій потенціал. Хронометраж – до 5 хвилин. Найкращим журі визнало фільм інженерного інституту. Це був останній етап змагань міського проєкту «Битва університетів». Тепер підбиватимуть підсумки. Наступний етап – це підведення підсумків. Там ми будемо нагороджувати за перше місця цінними подарунками. Ні, це гала-концерт, нагородження та новорічне свято для молоді міста Запоріжжя. Все це буде проходити в один день. Ми зробимо так, щоб це було феєрично, гарно, красиво, як того заслуговує молодь міста Запоріжжя.